Не глянув паляться польські серіали телевізійні, бо дякую Богу, я ще не мав деменції. Ну, опроч тих серіалів, які скопіювали з західних серіалів на лад польський. Там Матеуш, Ойчис Матеуш. Так, дуже жадко. Бо то нестете шарощ і пустощ. Пустота. Не то, що там якась ідеова. В агулі шарощ. Мозгова, культурова, моральна, релігійна і вагуля. О нічим. В часи Леха Качинського кранчили хоч голівудські, західні, такі глибокі серіали, якісь там фільми. Зараз вже ні, бо, ну, о чим гадаш, як Яцек Курський кричить: «І тут і сом обецна, праша тедей!» На форум в Криніці. То о чим можна мовити, коли сам глава проводничонцем польським думам, народовим телевізіям, яка повинна входити в голови, в мозк і бути обецним там до смерті, приказуючи поколінням польським для польськості, для шанування польськості в самому світі, ну і польській нації również. І так, зрештом, люди можуть повідати: «Ну, не подоба ще польські серіали, не огляди. Ну, що ти причепив ще до того, всього? Нех там бабчі юж з деменції оглядаєм, нех ти бабчі, дядки бендом заспокоєнні і їх таки теж потурбуванням мислово з розвиненчем їх чада, їх, ну, покоління. Такі саме. Таке огульне кшталцонце виховання деменції на пшощенні польській. Щоб та деменція озалежняла ще від чиновників, решта-решта. Ну, добре. Повідомо, ну, то не огляди і не бач. Але ж, курде, то всістко, як ланцюг, лінк ланцюгу, тягне ще до польської політики, а польська політика тягне ще до міжнародової політиці, пов'язаними з Україною, решта ре-ле-ле. Бо дійсно вийшли ці паскудні паскуди, кодовці, швадовці, і жучали ще на пісовців на місячнице в Смоленському. Jeżeli komukolwiek w drodze jakiegokolwiek postępowania karnego zarekwirowano by w charakterze dowodu rzeczowego na przykład paczkę papierosów, ten ktoś może się odwołać do sądu. Prokuratura Krajowa tego prawa odmawia w przypadku ekshumacji. To jest skandal. Jeżeli rzeczywistym powodem tych ekshumacji jest troska o to, by właściwe ciało spoczęło we właściwym grobie, to pierwszymi, których należy pytać o zdanie w tej sprawie, są właśnie bliscy tej zmarłej osoby. Gdy będziemy stać wbrew panu posłowi Kaczyńskiemu, to może powstrzymamy wbicie w ziemię kolejnej łopaty i kolejne uderzenie kilofa w czyjś nagrobek. Jesteśmy tu nie po to, żeby wyrazić swoje oburzenie i swój protest. Jesteśmy oburzeni. Tu nie chodzi o żałobę i nie chodzi o religię. Długo pan się uczył tego? Ile dni pana przygotowali do tego? Czy pan tak z głowy od siebie mówi to? Proszę pana, ja pana obserwuję, bo ja znam wasze zachowania. Kurde, Polacy. No, co tutaj jeszcze gadać, kiedy takie wychowanie wychowuje demencję ogólnonarodową, a ta pomoc jakby PO-owska, która była zbudowania liceum, tam gdzie żadna normalna dzielnica, powiat nie może utrzymywać tyle różnych budowl. І опроч саме головне, що в ліцеум тим виховують не тільки так, не тільки так повідати дебілів кшталцем, бо там є право джунглі. І там хлопці, які от мамки цицьки, ням-дям-дям, пишуть: «А там, курди, такі і наркотики, і сатаніщі різні, і тонг тих консеквенцій от тих дебільних серіальчиків
там, где по тих серіалов і в агуле, приймуємо поляці своє патріотичне викшталсення. Як вони приймуємо? З відзення тих дебільних серіалів. З пункту відзення тієї шароші не от чим. Джебання в тилку, а потім давання поволнхач іншим відзом. І так чи молоді, роснем дебілами і приймуємо тим свят теж так по-дебільному. І ідом там до кодов, шмодов, курди, поляці. Ну, хто повинен бути чонгніким, моральноше і інтелігентноше, релігійноше, викшталценоше, викшталценя і вагуле бути кимсь? Хто моцний і венцей був в вражберах? Власне же Україна, а не Польська. Так що поляці повинні ще встидіть. Повинні встидіть ще поляці своєго дебілізму, огульно кшталцон цього, вашом публічності, вашом нація і народ. Встидіть ще і розуміть, що загроження іде не в маніпуляціях медійних, одмахання червоно-чорним прапором, а загроження від шрьотку, як робок, який зжера польську ж в Польщі. Барзо віле прикладу поляцу, можна тут до вечора їх розпотривати. Ідіота, начпани, наркомана, люб'єша якась паскуда, нігде нормально ж не прийме. І Духа Святого в нім, ну, праві нема. Он там не слышим, не віджальний. Для того так Бог і жуться до шмітника таких людей. Але сконче тобі же ще та паскудство, та деменція моральна у людей, у поляків. І не тільки біже ще, а й розпрощення ще, навіть часами і генетичні, а потім і люди, поляці, і поліціянти, і вагулі так, такі таці набожні, які виходять з кощов, такі плином по тим уліцям, а потім бачимо, що в тих уліцях вечором ще діє з молодежом на цементажах, демалюємо, руйнуємо ружні паскуди, дебільні сатаніщі, і ніч не можемо зробити, і знов то само. У мене з дитинства вже двох людей, там, три-чотири такі, ну, не то, що найліпші, а файні колеги, вже давно не живемо. Змарли дуже недостойно, з вуди. І вони теж кохали русський свят, російський мир, русський мир, як ще так модно мовити. Вони навіть не змарли достойні, годні, як зараз гіном на Донбасі теж наші і мої колеги. Їх нема що обвинять, бо то так само, як обвинять Яцка Курського, що поляці сон таці. Люб то саме, що обвинять поляків, що Яцек Курський такий самий, бо он приводничонцей, якби так, розвиненча поляків, їх мозку, їх патріотизму, їх ставлення до життя, їх ексетра, ексетра, і так до вечора можна прилицитовувати поляці. Найголовніший вонтик поляці, для чого те серіали дебільні в Польщі показуємо і кшталцом дебілізм в Польщі, для того, що те серіали мають вони популярність. А що то значить? То значить, що тілі мільйонів обивателів в Польщі вже закажені тим дебілізмом. І вони той дебілізм потребують ще і ще, як наркоман, котрому не потрібна жодна нормальність поляці. А потім всі дивимося і здумінюємо. Why so terrible things in Poland? Why so many betrayal in our country? It's such disgusting things. Where from this matter? Warum die große Scheiße?
gehen zu unserem Kopf. That's why I talking about te bacile, te chorobe, która bardzo przeszkadza польскому народу и польской нации быть годным, интересным, достойным народом в тим свете, на той планете. Але бігання и кшучення тих псевдонародовців, псевдонаціоналістів в Польщі ніс не значить. І то стосується не тільки польської нації, народу, ровніше українців і решта народовоши, же кшичать о властівощах годних і достойних. То в агулі не значить пощадач, меч це властівоще. Так що поляця на ілі я пощадам, язик польський, на тилі я може вимагач от жрюдла польське, якось шовом, гатунковом трещ тієї культури, того жрюдла культурального, який може виланять ще тільки з польські, щоб ми не питали, для чого ти не оглядаєш щось польське, опроч аналітичних, політичних, історичних дял і речей. Чи то сам Мадагаскар люб Буркіна Фасо та юж Польська, яка не може випродукувати чогось трещового в своїй культурі. Примітивізм преч з польської культури. Возди кеймарки сягють крізь туман, немов семафорне світло гіпо.